Я суддя у справах неповнолітніх. Не поліція, ти не у суді. Мій обов'язок – захищати дітей у біді. Залиште його! Мене це влаштує! Удачі! Він морока для всіх! Це наша остання зустріч. Це вже втретє за 4 місяці. Не скажу, що я рада тебе бачити. Заткнися, скигля! Після прийомних родин та придулків я не можу дати йому ради. Падлюка! Ти хто? Він твій новий вихователь. Я сказав, я тут не залишуся! Ти ніколи не давав собі шансу. Тепер ти його маєш. Скористайся ним заради Бога. Тобі ж краще буде. Капюшон? Вперед, Молі, вперед! Залишайся із нами, мало. Це безглуздо! Це мені судити, я не згодна! Ніяких інцидентів за останні місяці. Ти краще справляєшся з емоціями. Ти погоджуєшся? Повертатися до школи важливо? Розслабся, все буде добре. А його проблеми з насиллям? Ми працюємо над цим. Досить! Втомилася водити його із відділку до суду. Я не витримую. Я хочу до мами. Я хочу до мами. Катрін Даньо. Тюремні стіни не допоможуть йому розібратися у пошуках себе. Род Парадо. Він здуріє у тюрмі. Я в тебе вірю. Бенуа Мажеме. Що я зробила не так? Сара Форестіє. Мало, мало,